you are. Yeah. But you could be the one to make me wanna come through. Всім добрий ранок. Моя зарядка пройшла успішно. Зараз я біля нового пляжу, тут побачила зовсім новий тільки зараз. Хочу вам показати, так гарно, точно, ніби десь в Америці. Якісь такі дерева, гарні камні, пісок. Дуже класно, зараз вам покажу. Ось спускаємось цими сходами. Вже перші туристи купаються. Або одесити. Strawberry ice cream, midsummer's the dream. Sipping it between long days, warm nights, gliding lights like kites, sapphire clear skies, whipped cream, cherry pies. Сніданок вже готовий, буду снідати, і контейнери теж готові. Не вистачило трошки каші і креветок, в принципі, на другий контейнер для мене. Підварю потім в обід собі ще щось на вечір. Все, снідаю швидко, миюся і так, працювати. Вже майже обід, я йду навпроти, візьму смачненьке щось для свого наступного блоку зйомок. Зранку спорт, а в обід і ввечері вже солодощі і щось не дуже хелсі. Побігла і зараз принесу, буду знімати вам цю красу. Щось давайте порадьте корисне. Корисне для чистки. Мишні чистки. Давайте. Давайте все рівно щось одне розглянемо. Let's turn the lights out.
привіт! Зараз п'ятниця обід, і я хочу виділити цей час, щоб записати окремий відеоблог «Знайомство зі мною». Моя чудова підписниця написала мені в інстаграмі, що я зняла вже декілька відео, вони про життя моє, про IT, про мої хобі. Це все цікаво, класно, але немає передісторії, хто я і що я. І було би цікаво познайомитися зі мною як з людиною, дізнатися декілька фактів про мене, якусь додаткову інформацію. Тому я збігала за цими класними смаколиками, хочу показати їх вам. І поки буду розказувати про себе, буду також куштувати і показувати, розказувати про ці цікаві смаки класних моті, які я вже куштувала влітку як морозиво. Зараз це не морозиво, а просто як рисовий десерт, який мені заборонений, як завжди, але я просто взяла, щоб розбавити це класне цікаве відео і скуштувати це. А тут в мене матча тонік. З тоніком, звичайно, це смачно. Це не так, як не змогла я замовити просто матчу чисту. Не вистачило хоробрості, боялася, що мені не сподобається, як завжди. Отож, будемо починати. Я почну, напевно, з цих смаколиків. Дивіться, яка тут краса. Та-дам! Буду трошки їсти, жувати і розказувати про себе. Я взяла ноутбук, підготувала питання. Почнемо, напевно, з якогось моті, і це, напевно, буде шоколад. О, клас, у мене будуть пальці шоколадні. Куштуємо. Вау, це дуже смачно. Перший моті – це був шоколад, і це просто улюблений смак десертів, який може бути шоколад незмінний для мене. Але почнемо з першого питання. Де я народилася та виросла? Я народилася в місті Чернівці, як я вже казала, в мене є влог звідти, я вчилась там, працювала там, вже як 4 роки переїхала в Одесу, живу і працюю тут, як ви бачите по моїм влогам. Скільки у мене братів і сестер, і чи є в мене домашні улюбленці? Моя родина проживає в Чернівцях, в мене є старший брат і в мене є мама. Вони там продовжують своє життя, я переїхала сюди, я часто їжджу в Чернівці, ну як можна сказати часто, раз-два в рік. Деколи вони до мене приїжджали до війни, це було дуже прикольно гуляти. З приводу домашніх улюбленців я завжди хотіла. Я дуже любила мопсів, це була просто моя мрія. Потім мені подобалися французькі бульдоги. І зараз я просто дивлюсь, у нас дуже багато є мальтіпу маленьких. Вони просто такі посміхаються, дивляться на тебе і посміхаються. Я би дуже хотіла таку собаку. Але чому я не беру домашнього улюбленця? Тому що, в принципі, це велика відповідальність. У мене багато справ, яких я собі сама придумую. Це робота, додаткові якісь проекти, мій спорт, домашні справи. І в загальному я завжди зайнята, а я знаю, що тварині потрібна увага, як і не менш, ніж дитині, тому що це живе створіння. І я боюсь цієї відповідальності, щоб я не мала часу приділити. Давайте спробуємо наступний моті, який вибираємо. Я не знаю, це якийсь гігант, треба його спробувати, здається, це банан. Це банан-шоколад. Я все надкусую, а потім у мене є відповідальні люди, які це доїдять. Де я навчалась і яка моя спеціальність? Отож, мій весь навчальний шлях. Я вчилась в Чернівцях в 4-й школі, класна школа була. Потім вже в 7-му класі, в 6-му, я зрозуміла, що треба кудись рости, рухатися. І ми з мамою знайшли філософсько-правовий ліцей. Я думала тоді, що я піду в майбутньому на юриста вчитися. Тому це була така підготовка, старт в 7-му ліцеї. Це було дійсно початок моєї активістської кар'єри, можна сказати, тому що там я зустріла дуже багато розумних, активних однокласників, і ми, наші викладачі, підтримували нас, ми завжди виступали на різних презентаціях, виступах в школі, тобто цей бар'єр спілкування з публікою ми вже там переборювали. І я настільки в захваті від свого ліцею і від всіх друзів, яких я там знайшла. А потім я навчалася, після 11 класу я зрозуміла, що я не хочу йти в юристи. І я перейшла в інститут, вступила до інституту
Чернівецького торгово-економічний інститут на спеціальність менеджмент, туризм та готельна справа. Я захотіла йти в туризм. Тоді це було дуже актуально, популярно працювати, бронювати, їздити з групами і так далі. Тому це була моя мрія і, в принципі, добре, що я пішла, тому що я заділа менеджмент в моєму інституті. Я вчилась на відмінно, я отримувала стипендію 800 гривень, це така велика сума була на той час. І всі наші викладачі, вони були нашими друзями. Ми класно готували якісь проекти, презентували їх. Тобто я теж їх зустрічаю зараз в місті, в Чернівцях, коли. І я з теплом з ними спілкуюсь. Я дуже рада, що я вибрала цей навчальний заклад. І вже з третього курсу, здається, я пішла працювати в готельно-ресторанний комплекс. Я працювала в готелі і вже була, як би мовити, в своїй сфері діяльності. Викладачам я вже приносила інформацію з роботи, тобто я вже могла всі ці знання на практиці спробувати. Це так цінилося, і я відчувала себе настільки впевненою на цих вже лекціях, коли я також деколи пропускала, але за того, що я була відмінниця, працювала в готельній сфері, то я вже дійсно вчилась на хороші оцінки і здала потім екзамени всі на відмінно. Перерва на матчу. Які мої улюблені хобі і що я роблю для свого відпочинку? Моє хобі – це спорт. Це, звичайно, вже моя рутина, але це дійсно хобі, яке я завжди щось шукаю нове, розвиваю. Рутина, я ходжу в зал, я підтримую свою фізичну форму, своє здоров'я, але коли мені щось стає сумно вже в стандартних там вправах тренувальних і візитах, я вже знаходжу собі якісь нові цілі. Отже, зараз я ходжу на стрейчинг, це моя ціль була дуже давно. Я її ще не досягла, і я ось сподіваюся, що це буде скоро, мій омріяний шпагат. В планах я хочу піти на тренування по боксу, також декілька разів спробувати, що це таке. Наступний смак – матча. Матча – це справжня матча, це смак справжній матчі, трошки з гірчинкою. Смачна, але, звичайно, шоколад, банан – це все поки топ. Наступне питання. Яка ваша улюблена книга, фільм та серіал? З приводу цього питання, в загальному я художню літературу читала вже давно. Останнім часом тільки те, що купила в Чернівцях, я прочитала «Аптекара». Дуже класна книжка. А в загальному це моя професійна література. Я читаю по скраму, по менеджменту останні 2 роки. Багато літератури, курси, якісь статті. Тому, якщо буде цікаво, напишіть, якщо ви в цій сфері, я вам скину листи книжок, які я можу рекомендувати по скраму. Улюбленого фільму як такого немає, я не можу згадати щось супер особливе, дуже багато є класних фільмів в наш час, які старі вже, деякі нові є хороші. Я просто люблю дійсно дивитися фільми, я люблю ходити в кіно, я люблю цей процес, я дивлюся, як зняті кадри, я дивлюся, як грають актори, напевно, тому я почала знімати свій влог і серіали. Але серіали – це така довга історія, тому я дійсно якось мало серіалів, давно вже дивилась. Ну, звичайно, це «Друзі», це «Відчайдушні домогосподарки», такі дуже класні вічні серіали. Наступний – «Моті. Час для тебе». Так, це якась малина або полуниця. Вау, дуже цікаво. Шоколад все ще перше місце. Які цілі я прагну досягнути в майбутньому як ютубер, а також в особистому житті? Я думала про ці питання, це класні питання. Я думаю, що про ютуб моя ціль на даний момент – це 100 тисяч підписників. Хоча це величезна цифра, це важко. Але кожного дня я бачу, що люди додаються, людям цікаво дивитися контент українською, людям цікаво дивитися про життя такої активної, веселої особи, як я, напевно. І я завжди підписуюсь на якихось цікавих, класних, позитивних людей. Тому, чому б ні, це моя мета, так. А в особистому житті стандартно, напевно, бути хорошою жінкою для свого чоловіка, бути хорошою підтримкою для своїх батьків. Так, хорошою мамою в майбутньому колись, це теж один з планів на майбутнє, звичайно. Деякі факти про мене. Просто рандомно накидую деякі факти про себе швиденько.
Я живу на 24-му поверсі, ось тут. Це дуже високо, але дуже прикольно. Поки що я не боюся висоти, але, можливо, в майбутньому це мене буде лякати. Але заходи сонця тут неймовірні. Наступний факт про мене. В школі я вивчала французьку мову, далі в інституті я вивчала французьку мову, я брала репетитора для себе. І в майбутньому я теж продовжую вчити цю мову, тому що я просто спочатку закохалась у мову, а потім дійсно в країну Францію. Наступний факт дуже прикольний. Частина моєї сім'ї живе в Карпатах. Я дуже багато часу там проводила в дитинстві. Я дуже багато працювала там. Класно ми відпочивали з моїми братами і сестрами. Я знаю, що таке важка робота в селі, що таке робота по господарству і з тваринами і так далі, тому подібне. Я завжди допомагала своїй бабусі, своїм рідним. Тому і так, я частково гуцулка. Я знаю, що це такі високі гори, що таке складна робота. Я дуже рада цьому досвіду, тому що це в деякій мірі навчило мене дійсно працювати і не боятися якоїсь важкої роботи. Next. Я катаюся на лижах з 18 років. Я гарно володію цим видом спорту. Я дуже люблю цей вид спорту. Але моя мета наступна. Я вже 2 рази каталась на сноуборді. Дуже важко мені це поки що дається. Треба, звичайно, більше практики. Час для моті. І перейдемо до... ще фактів. Це щось світленьке, не знаю, будемо пробувати теж. Це малина з йогуртом. Наступний факт про мене. В мене 18 років були брекети. Я поклала їх самостійно, заробила їх. Я працювала онлайн на британську компанію, сортувала фотографії. І я заробила. На той час це було $1300, здається. І навіть верхні брекети в мене були керамічні, тобто їх не було сильно видно. Це було дуже модно, круто. І я відчувала себе як студентка-американка. Це був класний період. Я не комплексувала жодного дня за брекетів. Мені було боляче, звичайно, але я насолоджувалася. Наступний факт. Я пригала з парашуту у Львові, і це було страшно, класно і незабутньо. Всім дякую, що виділили час на це відеознайомство. Я закриваю цю чудову коробочку, і її вже доїсть хтось інший. Це був гарний тест від мене. Я сподіваюся, вам сподобалось. І сподіваюся, в мене не буде більше висипань. Якщо у вас залишилися ще запитання, пишіть, я буду рада розповісти про якісь свої ідеї, знання про себе. І будемо знайомитися. Якщо так, пишіть, хто ви, звідки і яка ваша історія життя внизу в коментарях. Можливо, так ми зробимо якийсь ком'юніті.